вітаю. Ви дивитеся «Момент істини», і нині будемо мати змогу поговорити з людиною, яка, мабуть, має велику вірогідність щонайменше потрапити у другий тур президентських виборів, а можливо і стати президентом України вже наступного року. З Анатолієм Гриценком будемо сьогодні мати справу говорити. Зараз ви в якості лідера політичної партії «Громадянська позиція» виступаєте. Те, що я щойно сказала, це я не вигадую собі. Це насправді є такі рейтинги, які дають вам дуже гарні насправді зараз місця. Зокрема, от щодо одного соціологічного опитування, щонайменше, йдеться про те, що ви маєте змогу, власне, потрапити в другий тур, а потрапивши туди, то обов'язково станете президентом. Чи вірите в такі речі? Наскільки взагалі вони є, відповідають дійсності, і чи збуваються зазвичай такі прогнози? Ну, вітаю вас і глядачів каналу, хто нас слухає, дивиться. Пряма відповідь на пряме питання – це соціологія, яка підтверджується всіма соціологічними службами з лютого місяця. Є реальний шанс перемогти. І на цьому я соціологічну історію завершу. Тому що насправді реальна соціологія – це на виборчій дільниці. Ось чому, не маючи доступу до центральних каналів, якими володіють олігархи, ми постійно на колесах. Всі ці роки, не будучи при владі, спілкуємося з людьми і зараз на Хмельниччині вже не вперше, і важливо відчувати людей, відчувати їх потреби, відчувати їх бажання, і ми пропонуємо рішення. Я хочу у вас прямо в ефірі сказати, що немає жодної проблеми, повірте мені, яку не можна вирішити. Якщо хтось знає, скажіть. Це питання тільки часу. Є проблеми, які вирішуються за день, за тиждень, за місяць, за 5 років. Є довше, але докладаючи зусилля, тоді люди відчувають вже не безнадію, не страх, не приниження. Вони бачать перспективу. От, тому над цим працюємо. Йдемо до перемоги. Власне, на цьому зосереджуєтеся, але от ми з вами попередньо, коли зустрічалися, так, вже йшлося про те, що почали згадувати, так би мовити, незаконну вашу діяльність, як це називають, зокрема, в інтернеті. Нині ж взагалі, вже мені, щонайменше здається, почалася антирекламна кампанія щодо Гриценка. Так? Бачимо у мережі, у соціальній мережі Facebook, чимало різноманітного, кожного разу впливає реклама, і причому антиреклами вашої більше, ніж реклама. Як так сталося? Хто це взагалі організовує? І, не знаю, кажуть, що поганий піар також піар. Чи сприяє це для вас? Чи бачимо ми це? Бачимо. Яке відчуття? Десь огиди, десь просто шкода. Знаєте, нікчемні люди витрачають величезні ресурси щодня. Хто це робить? Два штаби. Ми знаємо, напевно. Штаб Порошенка, штаб Тимошенко. Як ми реагуємо? Та ніяк. Я спокійний абсолютно як танк, тому що я знаю, що жодного закону не порушив. І Бог провів таким чином на всіх посадах, щоб діяти відповідально. Тому це все, знаєте, ля-ля-ля, от просто не цікаво. Я знаю, чому це так. Тому що вони бачать, що програють. Перше, друге, вони знають, я це підтверджую, зі мною вони не домовляться. Якщо когось турбують гарантії безпеки, наприклад, там, статків і свободи для Порошенка ПО, то я можу гарантувати інше. Піде під суд. Тому що за свої дії, за свою бездіяльність, яка спричинила тяжкі наслідки, треба відповідати всім. Незалежно від прізвища. Це правильно. І відповідати одразу, а не тоді, коли хтось стане попередником. Тому нічого особисто немає. У людей зараз страшенне відчуття несправедливості. Повірте мені, всюди, в усіх регіонах країни. Вони не можуть захистити свої права, свої свободи, свою власність. Вони звертаються до поліції, до СБУ, до прокуратури, в НАБУ пишуть, в адміністрації, а всім по барабану. От треба відновити цю віру, справедливість. І відновлення справедливості почнеться тоді, коли кількох крупних риб візьмуть за жабри, не дадуть їм відкупитися чи домовитися. І вони віддадуть вкрадене і сядуть за грати, тоді люди повірять, щоб це очищення пішло згори донизу. А коли ловлять, так, знаєте, там от десь дрібних, ламають, сажають, це не переконує. Тому той, хто десь украв велосипед, його швидко притягує до відповідальності. А хто мільярди? Торгівля на крові, за рахунок життя солдата. Вони всі гуляють, подивіться, всі. Розенблати, Пашинські, Насірови. Ми їм ще винні виявляються. Вони суди всякі виграють, що ми повинні перед ним вибачитися. Пашинський стріляє з бойового пістолета в живу людину. Ранить. В лежачу. Все?
кіно показує генпрокурор, там, де хабарі, там, де незаконно бурштин, офшори. Прямо хабарі передають з рук в руки, фіксуються на відео, і все. Розенблати гуляють. От треба відновити цю справедливість, підвести риску, і далі ще з аркуша рухатися вперед. Тому все буде справедливо, а як інакше? От, власне, те, про що ви зараз говорите, це те, ті наслідки того, що нашою країною керують олігархи переважно. І ми знаємо також, що олігархи активно спонсорують свої політичні проекти і достатньо на високих рівнях. Чи маєте з такими справу і чи не боїтеся от зараз, знову ж таки, коли от прийдете до влади і станете президентом, з ними розпорюватися, яким чином збираєтеся от працювати? Відповідь коротка і довше. Перше, справи немає, друге, не боюся. Щоб було ясно. Ну, хто бачив нашу парламентську кампанію останню, то ви не пригадаєте, і ви не пригадаєте жодної секунди реклами на центральному телебаченні. У нас не було грошей. От зараз ми з вами говоримо. Початок серпня. Я в вашому ефірі говорю, немає в мене жодних зобов'язань ні перед ким, перед олігархами тим більше, які би не дали можливості зробити те, про що я говорю зараз вам, дивлячись в очі. І я пройду цей шлях, щоб цих зобов'язань і не було. Я готовий пройти цей тяжкий шлях. Він часом небезпечний, навіть фізично небезпечний, тому що олігархат, який там мільярдами ворочає за наш з вами рахунок, у них є свої батальйони і армії, і кримінали, все решта і зброя. І не просто пройти шлях до перемоги, а нашою командою потім зробити справу, це ще важче, повірте, на тих високих сподіваннях, які є в людей. Але, будучи готовим пройти цей шлях, я не готовий пройти його за будь-яку ціну. Тобто взяти рюкзак зобов'язань з грошима, прийти і потім сказати, я не можу зробити цього, тому що я обіцяв комусь, Коломойському, чи Ахметову, чи Фірташу, такого не буде. От. Те, що ви бачите, що є цілі фракції, цілі партії, які на підтанцовців, олігархів, ну, я думаю, що вже люди побачили. Вони ж бачать, хто на якому каналі. От. Хоча при тому ви ж так само в мережі бачите, вже ким тільки називали громадянську позицію. Ви проєктом і Пінчука, і Сороса, і Коломойського, і Ахметова, і Путіна, геть усе. Вас дуже багато спонсорують. Любе. Знаєте, можна посміятися, ну добре, віддали ми всю країну, весь світ на підтримку. А з іншого боку, відповідь проста. Подивіться на канали олігархів, коли останній раз там я був. Я вам скажу, жовтень 14-го року. Уже скоро жовтень 18-го, 4 роки. От і відповідь. Тому проїхали і пішли далі. Але я вам скажу так, що олігархи, вони повинні усвідомити, і це їм зараз скажу прямо зараз у вас в ефірі. Олігархів в країні більше не буде. Досить, вже наїлися. Так, як їх немає в Чехії, в Литві, в Словенії чи в інших державах, я не кажу вже про розвинуті демократії, більш досвідчені. Крупний бізнес буде, але умови. Він працює за законами України, він сплачує податки тут, в Україні, на нашого вчителя, лікаря, бібліотекаря, пенсіонера, поліцейського, військового, вчителя і всіх решта. Він не лізе своїми брудними руками і не впливає на рішення, які приймає президент, чи уряд, чи парламент. Вперед працюєте, нема жодних питань. І це торкається всіх бізнесів. І я гарантую, що ніхто від мого імені не прийде і не скаже. Я колись ходив, Саша стоматолог, старший син Янукович, обездолював, да, забирав бізнес. Мені нема бізнесу, він мені не потрібен. От такого не буде, буду з вас спокійно. Хто працює по закону, ніякі маски шоу, ніякі судді, ніхто їх не буде обирати. Я розумію, що це процес. Я розумію, що десь хтось поведеться. Значить, одразу зірву голову, і буде бізнес нормально створювати робочі місця і працювати ефективно. Тому що відповідь на всі питання. Я не знаю, скільки у вас там переліку. І медичний, і освітній, і пенсійний, всі решта, відповідь на економіка. От коли є економічна база, тоді можна подбати і про вчителя, і про учня, і про лікаря, і про хворого, і про солдата, і про всіх решта. Коли економіки немає, ну тоді все. Тоді олігархат керує, він набиває кишені, всі решта випадають в осадок, або їдуть в Польщу великим потоком. Все. От, власне, те, що ви кажете, власне, пунктом номер один виступає знищення оцієї касти такої, так, в нашої олігархічної, яка насправді зараз керує. Що, крім того, допоможе, власне, цю економіку нашу, так,
вона не те, щоб сказати, що вона стоїть, я б не говорила б так, але дозволило б їй рухатися в тому темпі, який може насправді покращити життя кожного громадянина України, а не тільки тих, хто там чимось безпосередньо в цьому великому бізнесі робить, так, а навіть і того, хто пенсію отримує, чи ще якісь такі речі. Чи є вже якась у вас програма цілковита, по якій вже можете працювати і будете працювати надалі? У нас є план дій, в тому числі в економіці. І відверто скажу, тут не треба бути генієм, тому що дуже багато речей описано в підручниках, це перше. Друге, ми працюємо з різними бізнесовими асоціаціями, об'єднанням підприємців. Ті, які працюють в сфері виробництва, чи в аграрній сфері, чи мережевий бізнес, чи орієнтований на експорт, будь-які інші, і вони пропонують свої рішення. Не всі прийнятні. Бо хтось так слина тече, хоче все заробляти, а бюджет не наповнюється. Знаходимо баланс. Не заважайте людині, дайте можливість їй вести бізнес згідно закону. Це перше. Друге, можете, хочете, допомагайте. Тому допомога так само в держави є. У держави великий бюджет і дуже великий важелів впливу. Якщо ми хочемо підтримати якісь стартапи, починаючий бізнес, в якого ще немає грошей, але держава бачить, що він перспективний, то вона як мінімум може, коли людина бере кредит, взяти на себе відсотки по цьому кредиту. Нехай тіло сплатить підприємець, потім він заробить, але відсотки дайте можливість. І це правильний, нормальний шлях. Далі. Держава може і повинна використовувати інструмент державного замовлення. А воно є і в освіті, і в промисловості, всюди. В тому числі державного оборонного замовлення. Там, де розробляється, виробляється нові технології, нова техніка для армії і інших силових структур. Я вже не кажу про те, що контрабанда, вона вбиває виробника, значить, там треба навести порядок. Є багато інструментів, які вже ми відпрацювали, включили в план дії. Тоді економіка дасть можливість на світлі реально наповнювати бюджет, реально давати людям, а не в конверті, зарплату, а значить потім отримати чесну пенсію. І нормально, гідно жити тоді, коли ти вже не можеш працювати, а не виживати, не маючи змоги навіть собі ліки купити. Я знаю, яка ситуація з бабусь, яких підірвано здоров'я, вони не можуть за тими високими цінами взяти просто елементарні ліки. Причому, коли їдуть навіть в Туреччину люди, то бачиш, що ті самі, з тими самими назвами, ліки коштують значно дешевше, аніж у нас в Україні. Це перше, а друге, то ліки у нас часом можеш купити, а то крейда. І тут роль держави повинна бути, вона повинна забезпечити людям, тому що сама людина не перевірить. Вони коли припекло, вона біжить в аптеку і купує, в неї немає можливості перевірити. Це справжні ліки чи не справжні? Вони в межах терміну, чи вони просрочені, там просто штамп стоїть абсолютно один на одному інший. Розумієте? Отут роль держави вже визначальна. Однією із своїх, так би мовити, перемог нинішня влада називає те, що армія тепер зміцніла. З вашої точки зору, наскільки оце твердження є правдивим? І взагалі, що потрібно зробити для того, аби чи вона взагалі зміцніла, чи аби вона зміцніла ще більше? Ну, тут вже, власне, почали відповідати на своє питання. І давайте будемо об'єктивними. Будь-яка армія, яка не воює в усіх країнах, вона має тенденцію до перетворення в таку бюрократизовану структуру, які читають підручники, ходять строєм, там, марширують і так далі, проводять періодичні якісь навчання, але без бойового досвіду важко тримати боєздатність. Це перше. Друге. Коли довгий мир, а він був дуже-дуже довгий, протягом багатьох десятиліть, в усіх арміях пішов такий собі і в державах пацифізм. Тобто війни не буде, ну навіщо це все, якось воно пройде. Я коли приїздив на полігон, включаючи сюди в полк спецназу, і всюди, і тоді частіше мене бачили в студіях в камуфляжі, я виводив офіцерів і змушував їх і бігати, і виконувати всі бойові вправи, і стріляти особисто. І вони бурчали, кричали, навіщо мені той автомат Калашникова, навіщо мені той ПМ, та немає потреби в мене, я сиджу в комендатурі чи там в полку зв'язку. А потім, мабуть, відчули, і дасть Бог комусь зберегло життя, що він міг таки себе захистити. Тому те, що відбувся факт російської агресії і армія отримала бойовий досвід, це плюс, на жаль, дорогою ціною. Ціною загиблих і поранених. І дуже важливо, щоб цей бойовий досвід він пішов по вертикалі до гори і потіснив отих старших офіцерів і генералів, які трошки засиділися, скажу дуже м'яко, які живуть минулим тисячоліттям і які не дуже розуміють це те, що відбувається. Тим бойовим командирам, які
відчули на собі, які проявили себе кращим чином, не в котлах, а отримуючи локальні перемоги. Їм треба дати зелене світло, щоб вони поміняли і бойові статути, і плани підготовки, щоб не було оцеї муштри, дубізма, вибачте, які є. Я сам в армії виріс і бачив все це з утра і до КПП там і так далі. Стой там, іди сюди. Так от, оце все прибрати. І тоді армія буде підніматися. Чи відбувається це? Відповідь подвійна. І так, і ні. Є певні острівці, там, де справді є бойова підготовка, там, де справді командирам дали можливість реалізувати краще, а залишається ще і дубізм, на превеликий жаль, який спонукає бойових офіцерів писати рапорти і йти. І часто це несправедливість. Наприклад, спецназовець, підготовку якого вкладають мільйони, це справді супервійськова професія. Але коли він бачить, що він може отримати, наприклад, там, залежно від звання, 10-15 тисяч гривень, а, допустимо, такий же спецназовець в СБУ в Альфі може отримати 25-28, а то й 30 тисяч гривень. І питання, де державний пріоритет, СБУ чи все-таки стримати агресію і ті, хто захищають народ, а не ті, хто владу захищають. От тут має бути виважена державна політика. І вона повинна йти від президента, бо він верховний командувач, я нагадаю, Петру Олексійовичу Порошенко. Він верховний командувач не СБУ, не прокуратури, не податкової міліції, Збройних сил України. Він повинен дбати зараз, як верховний командувач, насамперед про особовий склад і про тих цивільних працівників, які в складі Збройних сил. Цього ще немає. Ми зараз з вами спілкуємося, ви кажете, є і програма розвитку економіки України і змін в армії, так? Бо це ви дуже добре розумієте і знаєте, що робити з землею, чи потрібно продавати, чи не потрібно продавати. Але зрозуміло, що одна людина, навіть якщо вона президент, вона не може вирішити всіх цих питань, бо якщо вона це робить, це авторитаризм, ми все ж таки живемо в демократичній країні, так? Чи є у вас вже команда, яка здатна забезпечувати от саме так бути вашими руками, так? Не тільки правою і лівою, але встигати по цих всіх сферах. Чи сформована вже команда? При всіх своїх повноваженнях вони широкі. Президент, як одна людина, не може зробити всього. Це правда. І не повинен робити всього. Мій стиль управління полягає в тому, щоб на ключові напрями призначити правильних людей, правильних за професійністю, за цінностями. Дати їм час і перевірити результат. Не шугати отаким щоденним контролем, дати людині себе проявити. Коли президент бере на себе той мікроменеджмент, щодня контролює всіх, не довіряє нікому, тоді у президента не залишається часу робити те, що він повинен робити особисто. Спілкуючись з лідерами інших держав, працюючи з урядом, з парламентом, заслуховуючи розвідки, працюючи з Генштабом і так далі. Тобто важливо, щоб була команда, ви праві. Президент має прямі повноваження по призначенню керівників розвідок, там, главу адміністрації, начальник Генштабу, там, головнокомандувач Збройних сил, секретар НБО і так далі. Ці люди будуть швидко призначені. Президент погоджує призначення з парламентом. Таких людей їх 5. Національний банк, глава СБУ, генеральний прокурор, міністр оборони, міністр закордонних справ. Чи є ці люди для того, щоб їх вносити? Є. На деякі посади по кілька кандидатів ще визначаюся. По деяким ще раз думаю. Але коли буде виборча кампанія, вона почнеться фактично в новорічну ніч, ці люди будуть представлені, ви їх побачите і почуєте. Вже знаємо, що до вас долучаються демократичні сили, відбуваються об'єднання. З ким, хто останній, так би мовити, доєднався до громадянської опозиції і вже буде йти разом спільно на вибори? Команда – це не тільки наша партія громадянська опозиція. Зараз вона посилена партією «Альтернатива», яку утворив і очолив Єгор Фірсов. Ми вже в одній партії. Ми утворили платформу «Народної довіри», на яку стала партія «Народний контроль» Дмитра Добродомова. Ми в процесі переговорів ще з кількома партіями, і не тільки партіями, громадськими рухами. Скажу так, щоб етики не порушувати, але протягом місяця ви почуєте добрі новини, коли нас стане більше, це точно. Вам дуже дякую. Дякую. І думаю, вам. Що тоді будемо мати змогу також обговорити, чому саме ці люди, так, і що вони можуть дати для України в першу чергу. Нагадаю, що мали змогу нині спілкуватися разом із Анатолієм Гриценком, з лідером політичної партії «Громадянська позиція». Вам також дякуємо за те, що були разом із «Моментом істини». Ми ж побачимося і на все добре.